Поліцейські припинили незаконний продаж нарковмісних ліків в двох аптеках Слов'янська. Аптекарі відпускали препарати, що містять кодеїн, без рецепту лікаря. Співробітники обласного управління протидії наркозлочинності та Слов'янського відділу поліції задокументували правопорушення. Загальна сума вилученого складає близько 35 тисяч гривень. Оперативники готували операції протягом 2 місяців. Вони встановили, що препарати для приготування наркотичної речовини купували саме в двох аптеках, які перебували у полі зору поліції. Під час санкціонованих обшуків в аптечних пунктах було вилучено близько 11,5 тисяч кодеїновмисних пігулок у різних упаковках. І їхній продаж має здійснюватися виключно за рецептом лікаря. Але, як було встановлено, в цих закладах такими нормами не дотримувалися. За даним фактом, порушено правила легалізації наркомисних засобів, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 320 Кримінального кодексу України. Це порушення встанови обігу правил обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, аналог або прекурсор. Ведеться досудове розслідування. Покарання передбачене санкцією статті позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю з терміном до 3 років.